Олег Ляшко, Радикальна партія. Один мій колега щойно сказав, що поки Антонов буде будувати, українцям треба комфортно літати. Я перефразую вас. Якщо Антонов не буде будувати, українцям ні на чому буде літати. Якщо ми хочемо бути сучасною, потужною, економічно розвинутою країною, ми в першу чергу повинні підтримувати національного виробника. Для того, щоб в Україні на внутрішніх лініях і на міжнародних лініях літали найкращі українські літаки виробництва корпорації «Антонов». Якщо ми відкриваємо внутрішній ринок для імпортного хламу, для електрички, для літака БУ, для всього іншого, у нас ніколи не буде свого виробника. Це означає, що наші українці завжди будуть бідними, тому що в них не буде можливості працювати і заробляти. Тому команда Радикальної партії виступає на захист національного виробництва. А щоб літаки були дешевші, дайте кредити доступні, дайте податкові умови доступні і матимете якісний, дешевий український літак, а не імпортний БУ-хлам. Слава Антонову і нашому національному виробнику!